Олександр Турчинов, перший заступник голови партії «Батьківщина», із нашої програми сьогодні. Доброго вечора, Олександре Володимировичу. Отже, екс-міністр екології Філіпчук затриманий за ці квоти, про які йдеться. Вас допитували в ГПУ також щодо цієї теми. Чого чекати Тимошенко в понеділок? Ну, знаєте, дійсно, влада перейшла до масових репресій. І ми бачимо, що вона просто мститься тим, хто спробував захистити інтереси держави. Тому що сьогодні захист інтересів держави – це є злочин в трактовці чинної влади. Але ж, до речі, пана Філіпчука, екс-міністра екології, затримали не за те, що він мав відношення до питань Кіотського протоколу, а за те, що він ставив свої підписи під рішенням уряду щодо повернення шельфа Чорного моря, який Янукович і його команда віддали своїм же прибічникам свого оточення під виглядом підставної офшорної фірми Венка Прикерченська. І от за те, що повернули шельф Чорного моря, також людей сьогодні, держава, до речі, повернула, людей сьогодні кидають за грати. Що стосується Юлії Тимошенко, то дійсно звинувачення безглузді, нахабні. В той же час сьогодні, на жаль, треба констатувати, в Україні, ну, не існує, мабуть, ні процесуальних, ні тим паче конституційних норм. І будь-яка людина, яка протистоїть владі, може оказатися за гратами. Звинувачення безглузді, тому що гроші, які надійшли в Україну за Кіотським протоколом, і повинні дійсно використовуватись на екологічні потреби, на спеціальні програми. Вони знаходяться і зараз, наскільки мені відомо, коли ця влада їх не витратила, на спеціальному рахунку Міністерства екології. В той же час Тимошенко звинувачують, що вона виплачувала пенсії. Так, ми виплачували пенсії. Так, дійсно, навіть в умовах страшної економічної кризи 2009 року ми жодного дня не зупиняли виплати ні зарплат, ні пенсій. В той же час ми це робили, і це не можуть з освітою, мабуть, недостатньо освіти у колег і друзів Януковича, щоб зрозуміти, який механізм ми, скажімо, використовували для проплати своєчасного пенсії і зарплат. Це були бюджетні дотації. В той же час, я ще раз підкреслюю, екологічні кошти ми з цією метою не використовували. Два місяці тому Юлія Тимошенко фактично визнала, що кошти, про які йдеться, були направлені саме в пенсійний фонд. Ми нагадаємо ці слова. Якщо вони знайшли лише те, що гроші, передбачені на екологію, я відправила у пенсійний фонд, і це є моїм найбільшим злочином, то я переконана, що іншого прем'єра, в якого будуть такі наслідки таких гучних розбірок, ви не знайдете. І якби мені довелося це повторити, я би знову ці екологічні гроші спрямувала на пенсії, тому що пенсії для мене набагато важливіші. Ці слова пролунали в ефірі одного з українських телеканалів. Фактично, ця інформація і те, що прозвучало сьогодні з уст Тимошенко, це суперечлива інформація. Ні, це суперечлива. І тоді, і зараз Тимошенко розповідає про те і говорить об'єктивно, що Генеральна прокуратура дійсно вважає, що наприкінці року ми реальні залишки коштів, які були на єдиному казначейському рахунку, скерували в єдиному, і це моє переконання, це переконання Юлії Тимошенко, правильному напрямку – це виплата пенсії і зарплат. Так, ми це зробили. Але ще раз хочу сказати, що єдиний казначейський рахунок, він має ресурси, які, знаєте, не мають поміток якимись там індикаторами чи якимись там барвниками. Це ресурси, бюджетні ресурси. В той же час, кошти, які зберігалися на спеціальних рахунках, вони залишаються на спеціальних рахунках і зараз. І, до речі, коли після першої хвилі цієї провокації японська сторона звернулася до уряду чинного, уряду Азарова, то вони надали японській стороні довідки, що не турбуйтесь, гроші є, вони зберігаються на спеціальних рахунках, і ми хочемо ще отримати додаткові ресурси. Тобто це подвійні стандарти, такі, знаєте, нахабні, демонстративні. І інше питання, що да, дійсно, що стосується фінансування, зверніть увагу, що не звинувачують нашу команду, що там хтось щось привласнив. То не подобається, які машини дали селу. Да ви жодних машин селу не даєте. І для села будь-яка машина, яка зможе довести своєчасно і врятувати життя людині, вона корисна. Мається на увазі для медичних пунктів, для фельдшерських пунктів тощо. Це є з цих точки зору злочин. Злочин є те, що ми своєчасно платили пенсії і зарплати. В той же час, я ще раз хочу сказати, процесуально, юридично,
Жодних підстав для цих звинувачень сьогодні не існує. Чи правильно я зрозуміла, що частина цих грошей, які Україна отримала за продаж квот, потрапила на спеціальні рахунки, а частина все-таки на Держказначейську? Справа в тому, що всі гроші бюджетні, вони обраховуються на рахунках. В той же час є єдиний казначейський рахунок, в якому знаходяться всі кошти країни. І проблема, тупість, в чому полягає наших опонентів, що вони навіть не можуть зрозуміти, як працює єдиний казначейський рахунок. Справа в тому, що в залежності від того, коли надходить час платежів, податкових платежів, казначейський рахунок може значно збільшуватись. Коли нема платежів, скажімо так, з податку на прибуток, ну такі серйозні обсяги, на додану вартість, то безумовно, а є видатки, в тому числі пенсійні видатки, в тому числі видатки, які стосуються там зарплат, пенсій, інших платежів, то безумовно єдиний казначейський рахунок зменшується. В умовах кризи, да, він межував десь близько, іноді, коли були реальні видатки і не було надходжень, він опускався до достатньо незначної суми. Але ж це не є показник, скільки грошей використано з одного чи іншого рахунку. І я ще раз хочу сказати, не розуміти, як працює казначейство, як працює казначейський рахунок, і що він залежить не від того, скільки у вас коштів на рахунки там в Міністерстві екології, а він залежить від того, скільки було у вас видатків і скільки є надходжень до бюджету. І я ще раз хочу сказати, що в умовах криз ми, безумовно, мали для себе пріоритет. Цей пріоритет було життя наших громадян, це були пенсії, зарплати. І ці звинувачення, ну, по меншій мірі, вони безглузді. Бізнесмен Ігор Коломойський вважає, що у справі екс-прем'єр-міністра Юлії Тимошенко не треба шукати політику. Якщо затримують, отже є за що. У будь-якому тиску можна знайти політику. Але я вважаю, що спочатку потрібно розібратися з господарською частиною, тому що не всіх же чіпають. Я не чув, щоб з моїх знайомих, хто працював при Тимошенко, щоб когось викликали, тому що вони працювали чесно і кишені собі не набивали. А багато хто набивав собі кишені. От за це їх сьогодні і тягають. Не треба шукати політику там, де є звичайна економіка.